Зобов'язання. Ми маємо бути собою, ми маємо нести цю традицію, ми маємо будувати українську ідентичність так, як це робили наші предки, так, як це роблять сьогодні Збройні Сили України, найкраща армія на світі. Немає кращої армії на світі. То вони валчать о Європу, вони валчать о вартості європейські, вони нас бронять перед тим москівським імперіалізмом від віків на Західну Європу, на Польщу, на Ukrainę, na Litwę, na Białoruś, najeżdżał na kraje azjatyckie i dzisiaj znowu w XXI wieku chce najechać na wolne kraje, na wolną, niezależną, suwerenną Ukrainę.